Скажите, пожалуйста, Олег, правда ли, что вы не голосовали за закон о люстрации? И если это правда, то почему? Это вопрос к Олегу Лешко. Олег Лешко, вы слышите нас? Слышим, более того, мы вопрос задаем. Я вас чую, а вы меня чуете? Да. Алло. Чуем. Значить, в той, що стосується питання мирного. Справді, мене тоді в парламенті не було, але треба заради об'єктивності сказати, що і в порядку денному не стояло питання про люстрацію. Воно вигулькнуло несподівано десь близько 5-ї вечора. Я в цей час поїхав на ефір Радіо Ера. Коли я дізнався, що стоїть питання про люстрацію, я подзвонив своїй сусідці Анжелі Лабунській і попросив: Анжела, надзвичайно важливе питання люстрації, будь ласка, проголосуй за мене. Так мирний якраз і не дав можливості Анжелі проголосувати, видернувши мою карточку. А сьогодні стверджує, що я не голосував. Олег, сразу визникає вопрос. Що заради люстрації можна було б і кнопкодавцем займатися, проголосувати моєю карточкою, бо якраз одного голоса й не хватало. Якщо закон під питанням, нема. Закон під питанням.